Війна забрала життя Олександра Заколодного з Нововолинська. У Маріуполі люди набирають воду з калюш. У Бердянську підірвали гауляйтера. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув волинянин Олександр Заколодний. Чоловік проживав у Нововолинську. Як повідомив 26 серпня мер міста Борис Карпус, інформацію щодо прибуття тіла та чину погребіння повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинські вищі навчальні заклади готуються до навчального року, який розпочнеться уже незабаром. В умовах повномасштабної війни влаштувати навчальний процес непросто, але необхідно. Ми ж вирішили дізнатися, які спеціальності у волинських вишах серед абітурієнтів користуються найбільшою популярністю. Детальніше у наступному матеріалі. За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік 2022-2023 років. Волинські вищі навчальні заклади активно готуються до навчання. Попри війну, навчання має відбуватися в тому чи іншому форматі – очно, дистанційно чи змішано. Чимало абітурієнтів вступають за кордон, інші ж орієнтуються на виші, які розташовані на Західній Україні. На Волині два найбільші університети – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – продовжують роботу. Вступна кампанія триває, і абітурієнти вступають на обрані спеціальності. Однак, які спеціальності цьогоріч є найактуальнішими? Проректор з навчальної роботи та рекрутації ВНУ імені Лесі Українки Юрій Громик розповідає, традиційно топ спеціальностей майже не змінився, але одна із спеціальностей здивувала своїм місцем у топі. Традиційно зверху списку за популярністю серед абітурієнтів право і англійська філологія. Але, скажімо, те, що на третю позицію перемістилися комп'ютерні науки, мене особисто дуже тішить, бо це та галузь, яка, направду, має бути пріоритетом і дає дуже гарні перспективи для випускника. Мабуть, у зв'язку з ситуацією в країні на наступну позицію перейшли дві наші освітні програми з психології, психологія і практична психологія. Втішно, що далі менеджмент. Далі початкова освіта, те, що теж актуально і перспективно. Традиційно вступники обирали більш гуманітарні науки. Цього року трохи топ спеціальностей змінився. Щодо процесу навчання, то університет намагатиметься повернути очну форму. Дуже сподіваємося, що матимемо можливості організувати очний освітній процес. Починаємо навчання 1 вересня для більшості курсів, окрім, власне, тих, які цього року вступають на навчання. Перший курс бакалаврату і перший курс магістратури, який тільки у вересні ми формуватимемо, почне навчатися з 30 вересня. У Луцькому національному технічному університеті цьогоріч ситуація із заявами на навчання найкраща за всі роки. В межах 11 тисяч, переконує проректорка з НПР та партнерства Луцького національного технічного університету Надія Ковальчук. Ми прихильники того, що навчання має відбуватись, і створюємо все для цього, всі умови в очній формі навчання. Звичайно, ми маємо всі технічні можливості і передбачаємо змішану форму для тих, хто не має змоги прибути на навчання на очну форму або знаходиться за кордоном. Четвертий курс та другий скорочений курс виходять на навчання 1 вересня вже. Наразі практична підготовка розпочалася в другого курсу магістратури. Перший курс ми чекаємо 15 вересня на навчання. І з 1 жовтня це перший курс магістратури. Щодо спеціальностей в топі залишаються ті ж спеціальності комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія та кібербезпека. Найпопулярнішими спеціальностями є спеціальності, зокрема, в нас в університеті, в технічному університеті, це факультету комп'ютерних наук та інформаційних технологій, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. В десятку тих, які отримали найбільше заяв від абітурієнтів, також належать, входять і менеджмент, і право, і маркетинг. Крім того, абітурієнти активно обирають і спеціальності, пов'язані із лісовою галуззю та аграрні спеціальності. В університеті кажуть, це не дивно, адже наша область є доволі лісистою місцевістю, тому такі спеціальності точно будуть потрібні. Подружжя з Волині віддало свій автомобіль на потреби ЗСУ.
Родина родом із села Заболоці Володимирського району. Про пару написала місцева газета «Наше місто». Ідея пожертвувати свій автомобіль для ЗСУ у сім'ї Лариси та Володимира Свистунів з'явилася після того, як місцеві активісти почали збирати на фронт продукти харчування. На сімейній раді вирішили, що цього замало, тому вирішили віддати свій УАЗик. Незважаючи на свій вік, автомобіль на ходу має хорошу прохідність. Тепер служитиме авто в 100-му батальйоні 40-ї бригади, який несе службу в гарячих точках України. На Волині чоловік вкрав скутер. Як повідомляє поліція Волині, інцидент трапився 25 серпня о півночі у селі Обеніжі, що на Ковальщині. Про викрадення транспорту повідомив 24-річний хлопець, який залишив двоколісного буквально на декілька хвилин заведеним поблизу будинку. За декілька годин правоохоронцям вдалося затримати зловмисника. Ним виявився 37-річний односелець потерпілого. Скутер вилучили. В окупованій російськими військами Кадіївці, що на Луганщині, українські воїни знищили близько 200 російських десантників, завдавши удару по базі окупантів в готелі «Донбас». Як повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, окупанти базувалися в готелі з 2014 року. Інформація про обстріл Кадіївки підтверджується повідомленнями і у російських пропагандистських ЗМІ. Зокрема, росіяни стверджують, що зранку 26 серпня ЗСУ випустили по населеному пункту 10 ракет з «Хаймерсів». У тимчасово захопленому російськими військами Маріуполі досі немає води, тому люди набирають воду з калюш. Шокуючі кадри опублікувала Маріупольська міська рада. Жителі Каміульського району Маріуполя вимушені брати воду у такий спосіб. Попри гучні заяви колаборантів, проблеми з водопостачанням не вирішені. Маріупольці досі не мають нормальної питної води і не набирають її скрізь, де бачать. Люди виживають так, як можуть. Запорізька АЕС знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених у четвер енергоблоків ЗАЕС під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності. Як повідомили в Енергоатомі, енергоблок було під'єднано 26 серпня о 14:04. Нині зауважень до роботи обладнання і систем безпеки немає. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що білоруські літаки СУ вже переобладнали для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. Диктатор також сказав, що Захід у рамках операції «Атлантична рішучість» буцімто продовжує вивантажувати військову техніку США, після чого гелікоптери та обладнання перекинуть у тому числі і до країн Східної Європи. Тому нібито Захід має розуміти, що жодні гелікоптери, літаки, якщо вони підуть на загострення, їх не врятують. Нехай думають, сказав Лукашенко. Крім того, білоруський фантазер сказав, що цілі вже визначені на випадок провокацій Заходу проти Білорусі. Екс-очільниця Львівської обласної організації забороненої в Україні політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» оголосили підозру в держзраді. На замовлення Росії вона поширювала сепаратистські тези та хотіла автономії Галичини. Як повідомили в офісі генпрокурора, жінка керувала Львівською спілкою проросійських громадських організацій. Діючи за вказівками спецслужб Росії, вона організовувала та особисто брала участь у проплачених масових заходах. За гроші РФ з травня 15 по серпень 2022 року вона здійснювала підривну діяльність проти України, використовуючи можливості громадських організацій, а також особистих контактів у ветеранських організаціях. А для прикриття своєї діяльності вона використовувала журналістські посвідчення. І до хороших новин. В окупованому Бердянську підірвали гауляйтера. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, 26 серпня пролунав вибух поблизу оздоровчого центру «Криворізький гірник». Постраждав Олександр Колєсніков, якого загарбники призначили заступником начальника ДАІ Бердянська. Його доставили до лікарні з осколковими пораненнями. Він помер. Окупанти звинуватили Збройні сили України у замаху на життя Колєснікова. СБУ вручила Рамзану Кадирову і двом його найближчим поплічникам підозри. Як повідомляють у відомстві, СБУ зібрала безперечні докази воєнних злочинів з боку вище наведених осіб. Задокументовано, що у лютому-березні цього року Кадиров особисто керував розробкою та плануванням окремих військових операцій цих підрозділів, віддавав накази, заслуховував звіти та доповіді їхніх керівників. Зокрема, за наказом ще одного наближеного до голови Чечні Хусейна Мажидова, у період з 25 лютого по 13 березня відбулося незаконне захоплення у заручені таки та отримання у підвалах багатоповерхівих майже 200 мешканців Гостомеля. Серед потерпілих – жінки, люди похилого віку та неповнолітні діти.
Збройні сили України ліквідували уже 46 250 окупантів. Станом на 26 серпня українські військові також знищили 1936 танків, 1040 артилерійських систем, 4251 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Сергій Лавренчук. Чоловік був жителем села Звірів. Як повідомили у Підгайцівській громаді, старший солдат Лавренчук помер 25 серпня у клінічній лікарні імені Мечникова у Дніпрі від тяжкого поранення в голову, отриманого під час захисту батьківщини 13 серпня біля села Мар'янка. Герой був призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня. Редакція телеканалу «Конкурентів» її висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині чоловік врятував дитину, яка тонула у річці. Як повідомляє газета «Поліція», інцидент трапився 18 серпня на Камінькашищині. Місцевий житель Вадим Андрусь врятував півторарічного хлопчика, який тонув у водоймі поблизу його будинку. Чоловік, не вагаючись, кинувся до дитини і витягнув майже бездиханне тіло хлопчика. Йому вдалося реанімувати дитину. Через трохи він почав подавати ознаки життя. Нині і життю, і здоров'ю хлопчика нічого не загрожує. Окупанти не матимуть жодного дня спокою. Українські військові 26 серпня на Херсонщині вкотре завдали ударів по скупченнях російських окупантів у Чорнобаївці та по Антонівському мосту. Про це повідомив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. «Ні дня рашистам спокою не буде. Вибиваємо цю погань з нашої землі», написав посадовець на своїй сторінці у Фейсбуці. У Луцьку місцеві мешканці звернулися до влади міста із вимогою ліквідувати департамент муніципальної варти. Відповідну петицію розмістив на сайті єдиної системи місцевих петицій Валентин Мамосюк. Окрім ліквідації Монварти, чоловік вимагає і розслідування діяльності департаменту та його очільниці за весь період існування муніципальної варти. Зважаючи на скандальну протиправну діяльність структури департаменту та численні скарги громадян, доцільно ліквідувати дану організацію – як не потрібно лучанам, йдеться у тексті петиції. Зауважимо, аби її розглянули у міськраді, вона має зібрати щонайменше 300 підписів протягом 14 днів. У Луцьку розпочали кампанію із оновлення сміттєвих контейнерів у місті. Перші 88 урн німецького виробництва вже на території комунального підприємства «Луцьк Спецкомунтранс». Зараз їх брендують. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Контейнери поставлять на 33-му та 40-му кварталах, а також у районі ЛПЗ. Зазначають, що пластикові контейнери місткістю 1100 літрів або 510 кілограм довговічніші, ніж оцинковані та металеві, не бояться морозів та спеки, стійкіші до ударів та падіння. Зручно закриваються та легко переміщуються. Волинь втратила ще одного захисника. У Луцьку провели в останню путь лучанина Федосенка Богдана Миколайовича, 1972 року народження. 26 серпня героя відспівали у Кафедральному соборі Святої Трійці. Богдан Федосенко був призваний на військову службу по мобілізації 5 квітня на посаду стрільця-помічника-гранатометника до механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. Захисник помер 17 серпня внаслідок отриманих поранень та травм при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Зайцеве Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. А, броня сіла, так? Ні, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Це бронеплита російського солдата. Подивіться, це, я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади захопили бойову машину орків, у якій знайшли бронежилети ворожої армії.
Про це повідомив пресофіцер Юрій Кочевенко. У самій Мотолизі нічого цікавого, звичайний радянський брухт. Але от бронежилети російських солдатів нас таки вразили, написав десантник. Наші бійці вирішили провести навіть краш-тест російського мотлуху. З'ясувалося, що пластини не тримають звичайну кулю 5,45 мм, навіть якщо їх покласти одна на одну, а від пострілу на пластині з'являється тріщина. Наскрізь, навіть без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, бути орком, подивіться, з чим їх відправляють. Шиються звичайним 5,45 обидві наскрізь. Отак от, ідіть, умирайте за матушку Росію. Больше вам нічого не предложено. А ви, рідні мої українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили, все буде добре. Слава Україні! У центрі Львова відбулося часткове руйнування триповерхового багатоквартирного житлового будинку. Подія сталася 26 серпня близько опів на другу ночі на проспекті Свободи. Про це повідомляють рятувальники. На місці події з'ясувалося, що сталося руйнування трьох квартир. Одна квартира зруйнована повністю, дві частково. Також відбулося повне руйнування двох нежитлових приміщень – загальною площею 80 квадратних метрів. Всього було евакуйовано 12 людей, із них 4-річна дитина. На місці події працював і кінологічний розрахунок. Пожежно-рятувальними підрозділами проводилися роботи по розбору завалів із метою пошуку потерпілих. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша слава Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Oh.
Міністр оборони України Олексій Резніков вважає, що всі державні службовці, включаючи виборні посади, перед початком роботи у цій галузі мають проходити обов'язкову військову підготовку. Про це пише «Українська правда». Наявність військової підготовки повинна стати однією із обов'язкових вимог для роботи на державній службі, а також для балотування на виборні посади в органах місцевого самоврядування, в парламент, суди тощо. Зазначає Резніков. Міністр переконаний, що в Україні треба проаналізувати усі сфери життя і з'ясувати, представники яких професій мають бути готовими до оборони. Згуртувались, намалювали плакати та пішли пришвидшувати нашу перемогу над рашистами. У Луцьку діти облаштували імпровізований блокпост та вирішили збирати кошти для ЗСУ. Роблять це, до слова, дуже успішно. Замість звичних дитячих пустощів і розваг, тут займаються справами серйозними. Приходять сюди хлопці як на роботу, збираються з самого ранку і залишаються на весь день. Покришки, в нього є жилет, який від блиску, і ми накидуємо, щоб водії бачили, що тут щось лежить, і об'їжджали або зупинялись. Через це ми пригнули на самокаті. Сюди стілимо одіяло і сидимо. Тут у нас, як можна сказати, кухня і все. Та у нас домик на дереві. Хлопці розповідають, водії, котрі проїжджають повз, здебільшого з позитивом реагують на таку ініціативу. Ми збираємо кошти на ЗСУ. Всі кошти підуть для ЗСУ, і вони там вирішать, чи собі купляти тепловізор, чи автомати, автівки. А у нас зараз 4, приблизно 5 тисяч десь так є в нас. Перший день у нас тільки до тисячі нас приблизно збирали, а вже от, на наступні дні вже десь по 2, по 1,5 тисячі нас. Найбільше двадцятки десь тако. Деякі 200, найбільш поширені це йдуть двадцятки і там 15-ки десь. Один раз нам вчора взагалі дав 1500 гривень. Зібрані гроші одразу ж передають волонтерам, які невдовзі для ЗСУ купуватимуть автомобіль. Зараз та волонтерша, вона збирає на бус для хлопців. То ці гроші, що ви збираєте? Так, більше всього, що підуть на бус. Да. Там щось не вистачає, 3 тисячі, то наші то підуть на бус і ще там на щось. Самі ж лучани, котрі долучаються до дитячої ініціативи, кажуть, це гарна справа, тож з радістю дають хлопцям гроші. Зараз важливо допомагати, тому що треба, щоб ми вистояли і перемогли. І, я тут проїжджаю кожен день, я хлопцям вчора давав, сьогодні даю. От там дівчата стоять на світлофорі так само. Мені здається, дуже важливо, тому що це як допомога з тилу, і це хоч якийсь внесок. Так, слава Україні! Тож наші Збройні Сили можуть пишатися українцями, адже мають чудову підтримку з тилу. І це означає лише одне – перемога однозначно буде за нами. І з такими юними патріотами це станеться вже скоро. Незабаром 1 вересня. І навіть попри війну навчальний процес розпочнеться за розкладом. Хоч часу залишилось зовсім мало, у батьків-школярів залишилось чимало питань. Чи треба буде йти до школи? Та головне, якщо так, то чи перебуватимуть їх діти під час навчання у безпеці та комфорті? Нині на Волині продовжують готуватись до навчального процесу, каже начальниця управління освіти облдержадміністрації Людмила Плахотна. Укриття готується, форма навчання ще обирається. Двері відкриють всі заклади. 1 вересня ми всі дружно розпочинаємо освітній процес у 1148 закладах освіти усіх рівнів і акредитацій. А от форму навчання, якою буде розпочато, звичайно, це по-різному. Сьогодні ще це визначаємо.
Як каже посадовиця, кожен заклад самостійно обиратиме форму навчання, адже це залежить від багатьох факторів. Наявність укриття, наскільки воно облаштоване, тощо. Нині у області готові укриття у 419 навчальних закладах. З них 33 заклади знаходяться у обласному центрі. Щодо форми навчання, їх пропонують аж 4 на вибір. Очна, звичайно, традиційна, за якою ми вже скучили дуже. З елементами дистанційного навчання, ми не можемо назвати її повноцінною дистанційною, тому що вона не є такою, як вона по положенню передбачена сьогодні. Пропонується, якщо не підходить і чи немає можливості, так і так, сімейна форма навчання. Отже, є люди, які виїхали за межі можливостей інтернету і іншого, або батьки, бабуся, дідусь, педагог за освітою і має можливість свою дитину, внука навчати, як правило, це маленькі діти, початкові класи в такій ситуації, безпечно десь проживають, відповідно, можна вибрати сімейну форму навчання. А також є екстернат. Ну, таку форму, як правило, вибирають за кордон. Тож вибір залишається за батьками. Втім, чимало родин не хоче відпускати дітей до школи на очне навчання, адже не впевнені, що усі укриття достатньо безпечні. Первинне опитування батьків, за словами Людмили Плахотної, показало, що 51% батьків бажає, аби діти таки відвідували школу під час навчання. 20% висловились категорично проти, а інші ще визначались. Нині ситуація змінилась. Коли ми підходимо зараз до 1 вересня, коли ми бачимо, що батьки вже йдуть до школи, дивляться, які там укриття, які умови пропонуються інші, ми бачимо дещо збільшилось число батьків, які не підтримують очного навчання, тобто готові залишити дитину вдома. Нещодавно у Луцьку відбулась інспекція, під час якої відповідні служби перевірили готовність укриттів до навчання. Побував на рейді і депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер. Як депутат Луцької міської ради я відвідав більшість загальноосвітніх закладів і дошкільних закладів, які знаходяться на моєму виборчому окрузі. Я перевірив їхній стан, виписав всі зауваження, які в мене були, і направив їх в управління освіти Луцької міської ради. І також відправив на ім'я Луцького міського голови, щоб до мене дослухались і були виділені додаткові кошти. Я запропонував директорам даних закладів зібрати батьківські комітети, зібрати батьків і безпосередньо з ними спуститись в дані укриття, щоб люди, які віддаватимуть своїх дітей до шкіл і садочків, особисто переконались, що укриття в належному стані і їхні діти при повітряній загрозі будуть у безпеці. Як розповіла і Людмила Плахотна, напередодні Дня знань батьків-школярів планують запросити до школи на огляд укриттів, аби вони могли остаточно прийняти рішення, зваживши усі за та проти. Тож, хоч до 1 вересня залишилися лічені дні, остаточно як буде відбуватись навчання, ще невідомо. Усе вирішуватиметься індивідуально, спираючись на кілька факторів – наявність або ж готовність укриттів і, звісно, вибір батьків. Єдине, що відомо остаточно, навчальні заклади, які розташовані біля кордону із Білоруссю, будуть навчатись онлайн. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!